Привіт, шостий клас! Сьогодні ми продовжуємо говорити про світовий океан, а саме про багатство світового океану. Як ви вже знаєте, морська вода є доволі солона. Її опріснюють, хоча ці технології є доволі дорогими. Світовий океан може врятувати людство від загрози водного дефіциту. Водні ресурси світового океану, в них розчинені практично всі відомі хімічні елементи, за що морську воду називають рідкою рудою. Використовуючи новітні технології, з води вже вилучають деякі речовини, там бром, йод, магній, кухонну сіль та багато інших. Давнім промислом являється добування кухонної солі. Біологічні ресурси включають в себе всі морські живі організми, що людина використовує для власних потреб. Світовий океан і океанічні води як середовище життя використовують понад 180 тисяч видів тварин і близько 10 тисяч рослин. Детальним вивченням морських організмів займається наука гідробіологія. Океан населений організмами нерівномірно. Найбільш щільно населені його прибережні частини з невеликими глибинами, що добре освітлюється і прогрівається сонячним промінням. Це шельфи. На материковій мілені можна побачити справжні підводні ліси і луки, пасовища, де багато риб та інших мешканців океану харчуються. Вони вільно плавають біля дна. Глибини океану населені менш щільно, але і там є життя, хоч не рослинне. У повній темряві під величезним тиском у холодній воді живуть бактерії, черв'яки та молюски. І деякі види риб. Вони вільно плавають біля дна, наприклад, камбала та скат. Якщо говорити про поширення всіх організмів у світовому океані, воно змінюється в залежності від клімату, від екваторіальних до полюсів. Холодні полярні води, помірні широти, тропічні широти і екваторіальні широти. Пам'ятаєте, правда? У теплих екваторіальних і тропічних водах на невеликих глибинах спостерігається величезна різноманітність теплолюбних риб, придонних організмів, наприклад, корали, молюски, морські зірки. Широтах температура води протягом року вище за 0 градусів Цельсія. У ній розвинена велика кількість кисню. Там вирує життя, тому ці води є найбільш насичені рибами або такими своєрідними рибними районами. Холодні полярні води, вони бідні на організми. Планктону там мало, тому небагато й риби. Є моржі і тюлені. За умовами існування розрізняють три групи морських мешканців. Це планктон, організми поверхневого шару води. Також це нектон і бентоз. Планктон – це організми поверхневого шару води, тобто знаходяться на поверхні водойми, які пасивно переносяться хвилями і течіями. Це мікроскопічні водорості, дрібні рачки, риб'яча ікра та личинки різних тварин, медузи та бактерії. Нектон – це організми, які живуть у товщі води і активно пересуваються.
це дельфіни. І бентос – це організми, які живуть у товщі води, практично на самому дні океану. Біологічні ресурси світового океану на даний момент мають найбільше значення для людини. Практично 90% органічних ресурсів океану людина використовує. Основну частину світового рибного промислу складають сельдові, ну це практично третину. Також це є трескові, камбалові, ну особливе значення мають лососеві і осетрові риби. Риба використовується не тільки як харчовий продукт, з неї виготовляють кормову муку, технічний жир та добрива. У країнах Південно-Східної Азії і в деяких інших теплих приморських країнах широко вживають в їжу молюски. Якщо говорити про мінеральні ресурси світового океану та величезні запаси різноманітних корисних копалин, приховані в надрах морського дна. Із дна морів уже давно видобувають нафту, кам'яне вугілля, газ, різні руди, деякі види металів, а також золото, алмази. Нафту і газ видобувають у Перській і Мексиканській затоках, у Північному і Каспійському морях, кам'яне вугілля біля островів Великої Британії, Японії, руду біля півострова Ньюфаундленд, олово біля півострова Малайзія. Важливим для нас також є і охорона природи світового океану. Океан може нам дати велику кількість корисного. Це продовольство, енергія, корисні копалини, слугувати транспортним шляхом. Усе це необхідно використовувати розумно. Інакше умови життя в океані будуть погіршуватися. В наш час катастрофічно зросло надходження до океану забруднюючих речовин, промислових відходів, нафти, побутових, стічних вод. Ну і давайте підіб'ємо підсумок нашого уроку. Отже, світовий океан багатий на водні, біологічні, мінеральні та енергетичні ресурси, які людина використовує у своїй діяльності. Океани справедливо можна назвати колискою життя. Органічний світ океану дуже різноманітний. Найкращими умовами для існування є зона шельфу. В залежності від місця знаходження і способу пересування, морські організми умовно можна поділити на три групи – планктон, нектон і бентос. Також необхідно дуже обережно використовувати багатства океану, бо безконтрольна їх експлуатація, тобто використання, може призвести до знищення світового океану, а разом із тим – всієї планети. Тому будьте чемні